Усім привіт! Це Tour de Ukraine, і сьогодні у мене пропозиція для любителів насиченого відпочинку. Побачити кілька континентів за один день, не виїжджаючи за кордон. Коли я вперше почула про це місце, подумала, прикрасили. Але я впевнена, коли ви опинитесь там, ви теж зрозумієте, що слово унікальне і цілком підходяще для цього парку. Це справжнє диво природи, і це міжріченський ландшафтний парк. Унікальний і, до речі, один з найбільших у нашій країні ландшафтних природних парків знаходиться на Чернігівщині. Їдьте до села Острохи прямісінько до адміністрації Угідь. Там легко знайдете провідника і визначитесь із маршрутом. Усе починається з пустелі. Правда, на кілька кілометрів самі тільки піски і самотні ялини. Але яке ж було здивування нашої знімальної групи, коли ми побачили зовсім іншу картинку. Так, ніби хтось відірвав і пришив зовсім інший клаптик природи до цього місця. Ось ми уже в паркових болотистих тропіках, а далі – далі справжній Шервудський ліс із височенними соснами. Такий розмаїтий ландшафтний мікс, певно, аномалія, але цілком природня. Усе це завдяки сходженню і таненню льодовиків. І так задумувалося планетою мільйони років тому. Хочете побачити це диво природи? Тоді прямуйте до Острохів із Києва або Чернігова. Найзручніше автівкою. І розраховуйте на вікенд з ночівлею. Одного дня тут, певно, буде замало. Крім того, у парку для цього усі умови. Облаштовані кемпінгові зони і промарковані маршрути. Святе озеро, Бондарівське болото і музей лісового побуту Полісся. Усе це також в плані мандрівки. Набирайте Міжріченський на порталі Зручно Тревел і плануйте відпочинок. Гарного спілкування з природою і до наступного тижня із Tour de Ukraine. Па!